Міжнародний пункт пропуску «Лужанка», що на кордоні з Угорщиною, вкотре почали реконструювати ще в лютому 2019-го. Того ж року пункт пропуску мав бути завершений. Однак пройшов рік, роботи виконані лише частково і наразі призупинені. А капітальне відновлення тут вкрай необхідне. Адже лише минулоріч фактична пропускна здатність КПП за добу перевищувала майже вдвічі існуючу. Тобто наплив авто і пішоходів великий, і для уникнення черг, економії часу та створення зручних умов тут необхідне розширення. Проте скільки ж було виділено коштів, починаючи з 2018 року на реконструкцію об'єкту, розповів нам начальник управління інфраструктури Закарпатської митниці ДФС Сергій Дуран. На Лужанці здійснювалася реконструкція, фінансувалося як із загального фонду, так і з спецфонду. По спецфонду це були кошти, виділені в розмірі порядка 60 мільйонів у 2018 році, і було освоєно порядка 24 мільйонів. В 2019 році були виділені кошти в жовтні місяці порядка 30 мільйонів, освоєно було порядка 14 мільйонів. Наразі є виділені кошти в розмірі 42,7 мільйона, якщо не помиляюсь. Вона необхідна, реконструкція, для того, щоб збільшити пропускну спроможність, тому що з року в рік збільшується перетин подорожуючих. Необхідність в тому, що буде запущений вантажний напрямок. Паралельно надані кошти кредитні для Закарпатської області стосовно будівництва об'їзної дороги Берегова, куди і має йти весь вантажний напрямок. Також 1,5 мільйона, за словами пана Дурана, виділили на коригування проектно-кошторисної документації. Наразі проводиться її погодження та експертиза. Як зазначає начальник, роботи будуть продовжені в цьому році на виділену суму. Однак поки що невідомі терміни здачі об'єкту в експлуатацію. Наразі невідомо, тому що проводиться коригування ПКД, і цієї вартості, яка виділена, недостатньо. Тому ми будемо чекати експертизу. Після експертизи ми будемо мати кінцеву вартість, яка необхідна кількість коштів. Люди ж, що проїжджають це КПП чи не щодня, кажуть, тут зручно, обслуговування якісне. Однак хотілося б, щоб врешті-решт вже завершили реконструкцію. Та якісне, ми сюди роками їздимо. Нам подобається. А так взагалі чи хотілося би, щоб швидше відреконструювали ту частину? Звичайно, щоб хотілося, щоб вже туалети були хоч раз нормальні, бо то ні на одній пропускному пункті немає нормальних туалетів, ні на Тисі, ні на Лужанці. Так, читаю качественний, так. Нормально. Не жалуємося. Так, розстроїти тим скорше. А так я ще казав, що покинка лані. Так, і коли падає дощ, тоді на вулиці треба стояти, чекати, якщо пішком ходимо. Що саме вже збудовано, показав і роз'яснив Сергій Дуран. Будована будівля, влаштовані ворота, вікна на боксі поглибленого огляду для вантажного напрямку, влаштовані навіси, навізний напрямок в Україну, збудована будівля, адмінбудівля пасажирського і вантажного напрямку, частково підготовлено покриття для асфальтування, а також влаштовані майданчики для вагових систем, навізний напрямок. Це адмінбудівля, яка потребує реконструкції. Наразі буде зніматися лише покриття верхнє і буде влаштовуватися туди ще один поверх. А всі інші з капітальних будівель вже влаштовані. Ця частина вже відпрацьована і практично на сьогоднішній день є вже порядка 35% готовності об'єкта. Ми думаємо до кінця року запустити в'їзний напрямок, як вантажних, так і легкових. Якнайшвидша реконструкція КПП «Лужанка» дасть можливість збільшити пропускну спроможність, тому що з року в рік тут збільшується перетин подорожуючих. Будівництво контрольно-пропускного пункту важливе і тому, бо проектом передбачене відкриття вантажного напрямку, а разом з ним і передбачені кредитні кошти для будівництва об'їзної дороги Берегова. Минулого року активні роботи велися у першому кварталі. Далі фінансування з державного бюджету призупинили. Відповідно, зупинилися і роботи на КПП «Лужанка». Митники сподіваються, що цього року фінансування таке буде реальним і вдасться добудувати багатостраждальний пункт перетину. Наразі редакція М-студіо звертається до урядовців та прем'єр-міністра з проханням вирішити питання з фінансуванням та подальшими роботами на митному пункті, адже йдеться щонайменше про імідж держави.